Важливо. Тим часом поговоримо про південь Молдови. Є там така гагаузька автономія. Це 2016 році я там був, і це були одні нерви. По-перше, я не міг навіть уявити собі, що є частина Молдови, де так агресивно реагують на державну румунську мову, коли ти щось запитуєш. А друге, це просто засилля російських прапорів. Ви собі не уявляєте, скільки прапорців Росії я побачив в цій автономії в машинах. Це просто для мене шок був. І очевидно, що Росія зараз намагається колотити воду там. Як саме? Розпитаємо журналістки міжнародниці видань «Главком» та «Stop Fake» Мар'яни Присяжнюк. Мар'яно, мої вітання. Доброго ранку. Я поділився з глядачами своїми враженнями про Гагаузію. Вони в мене дуже погані. 16-й рік, вибори в Молдові, російські прапори, реакція дуже агресивна на румунську мову. Що можна зараз говорити про цю автономію? Чи правильно я розумію, що заклики «Путін прийді» в місті з Росією актуальні і нова хвиля їх гряде? Так, дійсно, Гагаузія – це непростий, дуже навіть складний район, я б сказала, він розташовується. Я почну з таких коротко, загальний образ, що це таке, чим його їдять. Це південь Молдови, фактично теж біля Одеси, біля нас, і гагаузів в нас теж дуже багато живе. Є такі транскордонні зв'язки з Україною. Це офіційна законна автономія, яка має ширші повноваження. Це саме тому на цю територію зараз треба вважати, звертати ще більшу увагу, аніж на Придністров'я. Тому що, і це порівняння дуже важливе, тому що якщо Придністров'я щось пропонує, качає, бентежить громадську думку, то це апріорі сепаратистський анклав, і так це і сприймається як в Молдові, так і в Україні, і так і на міжнародній арені. Є формат регулювання, є таке інше. Якщо в Гагаузії якийсь рух виникає, то це вже можуть бути наслідки, принаймні якісь питання бути поставлені, тому що це законна автономія, де у місцевої влади ширші повноваження, ширші права і всі інші наслідки, які з цього витікають. Зараз там понад місяць тривають протести. Протести за зниження цін. Тобто уявіть собі постановку взагалі питання. Люди виходять на мітинг проти зростання цін. Тобто для них не існує ніяких економічних якихось наслідків, якихось умов взагалі, в якому опинився регіон через російську агресію. Немає газового шантажу, все це в Гагаузії не працює. Я б не сказала, що з точки зору там якогось суспільного взаємосприйняття між Гагаузією і всією Молдовою, всією республікою існує якась агресія. Я була минулого літа в Гагаузії, я ніякої агресії не зустріла. Але цю агресію можна дуже легко розкачати, маючи в регіоні російські федеральні канали, маючи в регіоні Московську церкву. І всі ці інструменти зараз дуже потужно активізувалися. По-перше, щоб дискредитувати взагалі український опір, тому що є така думка, яку прямо так не висловлюють, бо вона наче не дуже і правильно звучить, але все ж таки настрій є, що якби Україна не чинила опір, то ми б уже давно були в російському раю, а і ми, і Придністров'я, так, в Гагаузі, так думаю, тому що дійсно підтримка Росії є. Але все це, щоб втілити практично, треба, звісно, щось робити з проєвропейською владою в республіці, яку представляє собою президент Майя Санду і партія «Дія та солідарність». Звісно, Санду та її соратників з точки зору українського інтересу, звісно, є за що критикувати, має Україна приводи, чим і за що дякувати, і чим бути невдоволеною. Тобто з Молдовою відносини складалися непросто, і так навіть я б розділила на деякі етапи, було певне напруження у відносинах і через зміги, і через було дуже велика хвиля подяки через те, як Молдова приймала біженців, але все ж таки те, як Росія зараз намагається використати цей фактор Гагаузії проти і для того, щоб дискредитувати допомогу Україні, яку здійснює в межах своїх сил молдовська влада, і врешті знести повністю
добиваючись, знести повністю чинну владу, добиваючись до строкових виборів. Пан Додон, в свою чергу, сидячи під домашнім арештом, так і каже, ну, фактично, цитую, в нас не буде іншого шансу змінити цю владу, ну, і таким чином закликає приєднатися, ну, консолідуватися так звану опозицію до таких загальнореспубліканських невдоволень. Це якщо коротко. Мар'яно, я пригадую процес виборів Башка на Гагаузії, це той, хто керує, власне, цією автономією, і нереальним було б, якби ця людина там не їздила до Москви і не говорила, що вона за дружбу з Москвою, аби вона виграла ці вибори. Чого лише варта нинішній Башкан Ірина Влах, яка то проводить якісь референдуми про вступ там до Митного Союзу, то ще робить якісь абсолютно проросійські заяви, хоча я не можу її зловити там на заявах, що там анти українських відверто. Таке лещення до Москви. Що про це відомо? Як це можна прокоментувати? Це очевидно персона Ірина Влах, яка підігрує російським силам в регіоні. Її це не бентежить, але якщо на рівні республіки така, ну, містечкова геополітика, як я кажу, це абсолютно без якоїсь негативної конотації, бо Україна теж таке. Молоді демократії таким хворіють всі. То в Молдові в таких умовах про румунський напрям розвитку і про російський. Тобто навколо цієї осі ведеться вся місцева політика аж до такого первинного рівня місцевого Гагаузія, в тому числі, не виключення. Але треба мати на увазі, що гагаузьке населення – це тюркське населення, просто яке православне. Тому їм дуже вигідно, зберігаючи свою ідентичність, підігрувати Росії отримувати допомогу від Туреччини і отримувати допомогу від Євросоюзу, Румунії, ну, тому що це, очевидно, територія Молдови. Тому що ці всі фактори, які складають взагалі основу, опору гагаузької ідентичності, яку, в принципі, Молдова має зобов'язання берегти, вони дотичні до цих всіх великих політичних напрямків одночасно, і з цим дуже складно знаходити спільну мову. В свою чергу, звісно, Росія користується цими чинниками і створює таку ситуацію, коли Гагаузія говорить з Кишиневом на мовою ультиматумів. Звісно, так не може бути. І коли діалог, в принципі, будується знизу до гори, це нормально, але коли у такій формі, що ми виходимо, ми народ, і хочемо від вас, щоб, ну, вас знести, ну, тобто це вже, в принципі, не діалог. Тому, як це все втілюється в життя, люди виходять, як я вже зазначила, проти високих цін, закінчують тим, що Гагаузія – ісконна руська земля. Тобто інформаційні наративи, пропагандистські наративи, весь контент, який звучить на мітингу, ідентичний до того, що ми чуємо взагалі на проплачених проросійських мітингах. Звісно, я за руку нікого не ловила, але я знаю, що багато з тих людей, які зараз є ініціаторами цих рухів, мають бізнес в Росії, дотичні до команди, деякі з них дотичні до команди Ірини Влах. Ну і це все лягає в таку канву, коли ця команда робить на місцях одні рухи, організовує в Гагаузі, пан Додон в Кишиневі закликає до теж виходити на вулицю проти чинної влади. Ще є така сила Ілан Шор з одноіменною партією. Вони намагалися привести навіть Філіпа Кіркорова в один і той же день, коли анонсували їхній антиурядовий мітинг. Тобто все це нас наводить на думку, що це можуть бути організовані дії абсолютно задля консолідації з якоюсь абсолютно практичною метою проти чинної влади. Ну і тут уже така, я тут уже дивлюся на речі не через перспективу якоїсь внутрішньополітичної боротьби, що безумовно нормально, і протести нормально, і хто як не українці, це знають і цінують. Але коли це вже йде боротьба зовнішніх факторів за вплив в твоїй країні, це вже переходить всі межі. Тому ці рухи, які начебто з однієї сторони і не такі важливі для України, вони мають знаходити краще, більше відображення в нашій інформаційній
повістці, адженді, тому що вони дуже впливатимуть на регіон в результаті того, хто, власне, вийде переможцем із цієї комбінації. Ну, власне, воно так і виходить, що Росія за рахунок маленької автономії намагається керувати всією країною, Молдовою. І просто коли подивитися на заяви, що лунає з цих сцен на мітингах, ну це ж просто калька якась там, фашисти при владі, прийде там, якщо в Україні це якийсь міфічний захід, який керує Україною, то тут вічно винна хто? Винна Румунія. Румунські фашисти знищать там гагаузьке населення, мову і культуру, хоча велике питання, наскільки гагаузи самі бережуть свою мову і культуру. Особливо, коли пройдешся на вулицях гагаузької автономії, чи часто ти почуєш їхню рідну мову. Теж велике питання. Друге Придністров'я в Гагаузії може бути? Я думаю, що ні, тому що все ж таки ці мітинги не настільки чисельні, і все ж таки інші зовнішньополітичні гравці теж оцінюють ситуацію. І я думаю, я не знаю, як Молдова сприймає своє географічне положення, але з точки зору, знову ж таки, українського інтересу, Молдова знаходиться по сусідству лише з Україною і Румунією. Молдова, як і Україна, стала кандидатом в Євросоюз. Це наслідком є більша підтримка європейського курсу, європейського шляху. Будуть відкриватися нові можливості і в співпраці, в тому числі з сусідніми країнами, посилюватися інтеграція простору. Я думаю, що такі кроки загальнополітичні, проєвропейські для регіону, які очікуємо, що Єврокомісія запропонує втілити новим кандидатам до ЄС. Я думаю, що вони все ж таки матимуть позитивний вплив і для того, щоб проєвропейський курс переважив в цьому балансі і російська пропаганда послабилася в тому числі. Тому що це навіть питання не боротьби, що хто когось перемагає. Це питання, що якість, стандарти, верховенство права, вони очевидною користю для кожної окремої людини можуть стати досить переконаним аргументом. І чим швидше це почнеться, тим швидше ми побачимо позитивний результат для безпеки і для євроінтеграції загалом. А ми маємо з України прискіпливо спостерігати за цим регіоном, аби розуміти, що біля наших кордонів відбувається. Надзвичайно важливо. Дякую, що ви піднімаєте це питання. Мар'яна Присяжнюк, журналістка-міжнародниця видань «Главком» та «Стопфейк» була з нами на зв'язку. Говорили ми про Молдову і як там намагаються колотити воду, про російську воду, нагадаю.